19.20 на студійному годиннику. У прямому ефірі «Тема дня». Мене звати Володимир Перерва. Вечір добрий. З 1 липня стартував другий етап медичної реформи. Набуває чинності новий перелік послуг первинної медичної допомоги та список безкоштовних аналізів. Далі у темі дня ми дізнаватимемось, що конкретно і для кого змінюватиметься, а також дізнаємося про цей перелік безкоштовних аналізів та послуг, який тепер можна буде отримати безкоштовно. Як зазвичай, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 298-7191. Також свої запитання та коментарі можете залишати на сторінці у Facebook UA Львів. Отож, вітаю сьогоднішню гостю. Це Анна Ярмола, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Червонограда. Добрий вечір. Для глядачів зазначив, що ми запрошували також представників Департаменту охорони здоров'я, проте у них нарада на 19.00 і у нас будуть використані в програмі коментарі заступника директора департаменту. З вами, власне, хочу розпочати розмову. З 1 липня стартував другий етап медичної реформи. Власне, що це могло б значити? Що далі змінюється? Змінюється, власне, це для тих закладів, які вже є автономізовані, тобто є окремими юридичними структурами і є зареєстровані в державному реєстрі як комунальне підприємство, некомерційне, неприбуткове. Змінюється, власне, те, що змінюється система фінансування. Першочергово це отримуються вже кошти не від йдуть не через казначейські рахунки, а вони йдуть вже безпосередньо від Національної служби здоров'я закладам, які підписали з ними власне угоду, і отримують вже кошти на рахунок безпосередньо закладу для їх фінансування. Також це дає певну волю для керівництва закладу для зміни і коригування штатом, структурою власне закладу. Це є вже ми перейшли на господарський кодекс. Тобто управління, керуємося ним. І, що важливо, це дуже важливий цей етап реформи в плані мотивації, розвитку і стимуляції наших, власне, лікарів, для того, щоб вони відчули суть цієї реформи, що вони отримують гідні заробітні плати і буде покращуватися якість, звичайно, надання первинної медичної допомоги. А що, власне, з тими закладами, які не підписали договору? Ті заклади, які не встигли підписати угоду з Національною службою здоров'я, вони зараз, напевно, проходять якраз власне етап перетворення в комунальні підприємства, некомерційні, неприбуткові. І вони встигають в другу хвилю попасти, власне, заключення угоди з Національною службою здоров'я, яка стартує з 15 серпня. А на даний час вони фінансування отримують, так як і раніше, по субвенції фінансуються з державного бюджету. А ті, які підписали, вони отримують подвійні за те, що було субвенцію, правильно? Вони отримують, власне, по двох списках – по зеленому і по червоному списку. Тобто отримують за кількість підписаних декларацій, власне, закладу через Національну службу здоров'я і за ту кількість населення, яка ще не підписала декларації з лікарями, по субвенції, тобто по двох списках, іде з Національної служби здоров'я фінансування. Тобто воно фінансування однозначно збільшується, враховуючи те, що по субвенції ми за кожного пацієнта отримали 240 гривень, в незалежності від вікової категорії, а те, що стосується, власне, по Національної служби здоров'я за підписані декларації, ви знаєте, що там йдуть вікові категорії від 0 до 5, від 6 до 14, і там іде вже різна, ну, якби, основна капітаційна ставка 370, а там вже йдуть різні коефіцієнти в залежності від вікової категорії. Лікарі будуть отримувати кошти, власне, за ту роботу, яку вони зробили, тобто тих пацієнтів, яких вони пролікували. Так. Скільки декларацій пацієнт, лікар уклав з пацієнтами, скількома, таку кількість він буде, від цієї кількості буде залежати його, власне, заробітна плата. Ми підготували невелике відео про послуги, які будуть безкоштовно надаватись. Пропоную подивитись, далі повернемось до студії. Повністю покриватиметься за рахунок держави. Екстрена допомога, невідкладна допомога, термінові операції, серцевий напад, інсульт, апендицит, переломи. Первинна допомога – лікарів первинної ланки, педіатрів, терапевтів, сімейних лікарів. Паліативна допомога – пацієнтам, що мають смертельні захворювання, перш за все надання адекватного знеболювання. Медична допомога – дітям до 16 років. Медична допомога у зв'язку з вагітністю та пологами. Для тих, хто лише до нас доєднався, нагадаю, ми говоримо про другий етап медичної реформи. Можете ставити свої запитання нашій гості за телефоном 298-7191. Отож, до 1 липня перелік цих послуг був інший? Тобто він кардинально змінився чи він збільшився, можливо? Він трішечки змінився, але, в принципі, основа залишилася все-таки та сама, яка була. На вашу думку, ось ці послуги можна було б ще додати щось з такого важливого? Ну, це базові такі послуги, які надаються в первинній медичній допомозі, і я вважаю, що наразі їх вистачає, так.
про аналізи. Скільки аналізів було до 1 липня, які можна було безкоштовно пройти? Ну, в нас проходили, в принципі, всі аналізи безкоштовно. Це з переліку, власне, який надається. Ми всі їх робили. І також ми ще робимо біохімічний аналіз крові, який, власне, не входить наразі в перелік надання первинної медичної допомоги. Але з часом, я думаю, що якась буде корекція, якісь зміни і будуть ще уточнення стосовно біохімії. Маємо також повний список аналізів, які тепер безкоштовні. Дивимось на екрані. Аналізи та дослідження. Загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою. Загальний аналіз сечі. Глюкоза крові. Загальний холестерин. Вимірювання артеріального тиску. Електрокардіограма. Вимірювання ваги зросту окружності талії. Швидкий тест на вагітність. Швидкий тест на тропонін. Швидкий тест на ВІЛ, вірусні гепатити. Зараз будемо далі відкоментовувати. Зазначу, що ми будемо розглядати на прикладі Червонограду, власне, на прикладі Центру первинної медико-санітарної допомоги. Ці послуги, аналізи безкоштовні. Що потрібно зробити для того, аби їх отримати? Тобто, чи потрібно звертатися до лікаря за направленням? Звичайно. Це не може бути, пацієнт прийшов, і я от вважаю, що мені потрібно здати аналіз. Для того, щоб здавати аналізи, мають бути чіткі послуги, тобто чіткі покази, і вони мають бути обґрунтовані. І для здання аналізів, звичайно, потрібно скерування від лікаря, сімейного, чи терапевта, чи педіатра, для того, щоб їх здати. Єдине, що можу сказати, що раніше в нас, наприклад, в центрі не було тестів швидких на тропоніни і на гепатити. Ну і, звичайно, тестів на вагітність. Це те, що ми докупляли. У нас вже є воно в повному обсязі, необхідна кількість. Тобто ми ними забезпечені. А що робити в тому випадку, коли людині потрібно пройти якийсь аналіз, а ось ви навели приклад, що немає чогось? Тоді можна скоригувати кудись? Раніше не було. Зараз у нас вже все є. Фактично, ми вже з квітня місяця забезпечені повністю з цього переліку всіми необхідними аналізами і тестами в повному обсязі. Далі зазначу, що 95 тисяч декларацій вже підписано в нас на Львівщині. Ми посідаємо третє місце по Україні. Власне, якість підписання декларацій у Червонограді? В нас, дякувати Богу, наші пацієнти, наші клієнти є свідомими. Вони розуміють, що потрібно обрати для себе лікаря, тому що перелік лікарів, які можуть, власне, підписати ще декларації, залишився дуже малий, бо більшість лікарів вже набрали, власне, ту максимальну межу, яку Міністерство охорони здоров'я нам надало, тобто для терапевтів. Певта, це є 2000 пацієнтів, для сімейного лікаря це є 1800 і для педіатра це є 900 діток. І в нас на даний час, на сьогоднішній день, 59% підписаних декларацій. Це, в принципі, досить хороший показник. Наскільки суттєво змінюється робота сімейного лікаря з 1 липня? Вона змінюється в плані тому, що те, що стосується в наданні первинної медичної допомоги, вони більше, якби, обширніше вже користуються своїми повноваженнями в плані навіть діагностичних обстежень, в плані в нас в кожному кабінеті вже є електрокардіографи, в нас є отоскопи, толяреноскопи, пікфліометри, пульсоксиметри, тобто всім цим забезпечені наші лікарі, кожен кабінет це все має. Ну, і вони якомога менш без потреби скерувати на авторинолангу, вони можуть обстежити пацієнта в себе вже на якомусь етапі, поставити діагноз в нас в центрі. Про роботу сімейного лікаря ми також запитали у тимчасово виконуючого обов'язки заступника директора Департаменту охорони здоров'я Андрія Васька. Слухаємо і повертаємось до студії. Після створення комунального некомерційного підприємства значно збільшуються повноваження керівництва лікарні, але й значно збільшується відповідальність керівництва лікарні за будь-яке прийняте рішення. Ясне діло, що всі речі мають бути строго по колективному договорі і строго по статуту. Бо будь-яке порушення в тих випадках, коли вони перейшли на інший рівень господарювання, буде тягнути за собою і в тому числі фінансові стягнення. Тобто правила гри будуть прописані. Ясне діло, що вони не будуть ідеальними зразу, вони будуть коректуватися загальними зборами, коректуванням статуту, коректуванням колективного договору. Ті речі будуть також поправлятися в залежності від того, скільки декларацій є підписано. Бо якщо підписано 60% населення декларації, то одна сума фінансування приходить і автоматично одні гроші. А якщо буде підписано 90% декларацій, то буде значно більша сума фінансування, значно більше грошей. Тоді треба буде переглядати умови гри.
Пан Андрій вже зазначив про колективний договір. Що це таке? Колективний договір – це договір, який укладається керівництвом закладу, власне, з колективом. Це регламентує, власне, роботу закладу, за якою ми працюємо. Тобто розписуються години прийому, розписується, які години має бути взагалі роботи на тиждень кожного працівника. Це розписується по лікарях, по медичних сестрах, по молодшому медичному персоналу, по адміністративно-господарській частині. А також там ми розписуємо те, що власне, заробітна плата буде залежати від кількості підписаних декларацій, тому що в нас до липня був один колективний договір, власне, з липня в нас вже працює інший колективний договір, що в якому, власне, регламентується, що заробітна плата буде залежати від кількості... заробітні плати поговоримо з вами детальніше далі в програмі. Пропоную долучити до розмови телеглядача. Алло, добрий вечір, як вас звати і ставте своє запитання? Алло, слава Ісусу Христу, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, оце сімейний лікар, я не можу зрозуміти, це пані Марія зі Львова. Скажіть, будь ласка, якщо у мене нема зубів, при чому тут сімейний лікар? Друге, гінекологи, при чому тут сімейний лікар? І третє питання, скажіть, будь ласка, як людина при смерті, то що робити, при чому тут сімейний лікар, і що робити, і куди звертатись, щоб людина все-таки ще трошки прожила. Дякую. Дякую за телефонний дзвінок. Як можете відкоментувати? Ну, я розумію те, що стосується, власне, стоматології, то якщо ви звернулись до вашого сімейного лікаря, і у вас є якась проблема, власне, що вас турбують, у вас з зубами є проблема, то він вас керує до стоматолога. Або у вас є можливість аналогічно звернутися, тобто зробити самозвернення до стоматолога. Те, що стосується гінеколога, то, власне, те, що віддалося на сімейну медицину, це і нормальне ведення вагітності. Тобто вагітність може вести сімейний лікар. Але до 12 тижнів тільки, так? Так. Власне, що в 12 тижнів відбувається і може стати на облік собі до сімейного. Ну, і те, що стосується третє, то якщо... Людина при смерті, не може викликати швидку. Ну, швидку, значить, тоді викликає швидку, екстрена медична допомога, власне, приїжджає і надає допомогу, якщо вже така є власне, ситуація. Власне, в нашому ролику бачили, що безкоштовні послуги – це входить, екстрена медична паліативна, допомога. Паліативна, екстрена, та, власне, це те, що входить в перелік безкоштовних послуг. І якщо людина є такий вже термінальний якийсь стан, тобто, як вважає пацієнтка, тобто, слухачка, що при смерті, то я не думаю, що ж екстрена медична допомога відмовить в наданні медичної допомоги. Я ж такого не зустрічала. Маємо ще один телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Як вас звати? І ставте своє запитання. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Володимир Львів, таке питання. Ну, наприклад, ну, за порушення Конституції, що у нас медицина має бути безоплатна, казати не хочеться, просто цікаво, як при нинішній пенсії, коли пенсіонеру не буде хватати кошти, щоб заплатити за лікування. Чи передбачено цій новій медичній реформі якісь, ну, випадки, коли людина не має грошей, треба спасати? Чи то десь в перспективі, чи треба запроваджувати десь ефтаназію вже на сьогоднішній день? Ось таке запитання. Справа в тому, що якщо людина звертається до сімейного лікаря чи до терапевта, і якщо ну, в плані того, що надається медична допомога в повному обсязі, яка можливо надаватись на первинній медичній допомозі. Якщо те, що стосується додатково, якщо призначається лікування, і пацієнт не має можливості його придбати, в нас існує дуже хороша програма «Доступні ліки», власне, з якою можна скористатися і назначити лікування з переліку тих препаратів, які там існують. Те, що стосується вже ну, вторинної, це не на часі, ця реформа вже стартує, наскільки я знаю, з 19-го року, тобто, і так само, що пацієнт бачив, що екстрена медична допомога, це є безкоштовно, тобто, це ургентні стани, в разі, якщо якогось ургентного стану, це теж має надаватися безкоштовно. Про візити додому сімейного лікаря маємо також інфографіку заготовлену, пропоную, щоб режисер вивів її на екран нам.
Виїзд додому лікар самостійно визначатиме необхідність візиту пацієнта додому залежно від медичних показників. Лікар може дати поради щодо полегшення стану по телефону, пізніше під час прийому у закладі направити на аналізи та дослідження, уточнити діагноз та призначити необхідне лікування. І також ваш лікар може викликати екстрену допомогу до хворого, якщо буде така необхідність. Так. Якщо говорити, коли лікар відмовляється їхати, немає в цьому причини, але пізніше в людини сталося якесь загострення або людина померла. Хто тоді в кінцевому результаті буде відповідальний? Звичайно, лікар. То на що тоді має покладатись лікар? Власне, лікар повинен, в чому заключається власне суть реформи і те, що стосується викликів, це йде на розсуд лікаря. Лікар вже знає свого пацієнта, він з ним постійно комунікує. Чи він комунікує віч-навіч, тобто в контакті, чи він, тобто пацієнт приходить, або якщо є потреба, то лікар до нього приходить додому, або це відбувається через телефонний зв'язок. Тобто він же орієнтується і знає стан пацієнта, і чи є потреба до нього йти на виклик, і які в нього скарги на той момент. Можливо, якщо в нього там 37,5-38 температура, то він може його назначити, наприклад, на сьогодні якесь медикаментозне лікування, а на другий день пацієнт сам може прийти вільно на прийом, здати собі аналізи, обстежитися і в повному обсязі отримати надання первинної медичної допомоги і, звичайно, поставити, щоб було чітко йому поставлений діагноз. Реформа передбачає те, що коли потрібно, лікар в будь-який час, в будь-який момент доби може виїхати до пацієнта, коли це необхідно. Так, коли це необхідно. Це буде виклики, власне, на розсуд лікаря. Так. Долучаємо до нашої розмови ще телеглядача. Алло, добрий вечір. Як вас звати? І ставте своє запитання. Добрий вечір. Мене звати Аня, я з Львова. Про яку безплатну медицину ви говорите, коли на тупальній лікарні, в хірургічному відділенні навіть на компрес немає бинту? Про що ви говорите? Не позортеся. Нагадую, що говоримо про другий етап медичної реформи на прикладі Червонограду, первинної ланки. Пацієнтка, власне, аргументує питання на те, що це йде вторинне надання медичної допомоги. Ну, за медичні заклади, інші медичні заклади не можу нічого коментувати. А те, що стосується нашого закладу і первинної медичної допомоги, то ми забезпечені, нас, якщо тут йдеться про марлю, то в нас вата, спирт, рукавички, це все скарифікатори, в нас це все є. Ми забезпечені, шприци, то це в нас. Давайте розтлумачимо, що таке сервісні вимоги до медичних закладів. Сервісні вимоги, ну, це покращені умови, власне, перебування пацієнта в медичному закладі. Це стосується елементарне, як для мене це перший елемент сервісу, це наявність посмішки. Наявність посмішки, власне, в реєстратора, до якого звертається першочергово, тобто це є вхід в заклад до реєстратора, і потім вже, коли пацієнт відвідує вже, власне, свого лікаря, і важливий також не тільки вхід в заклад, а також і вихід з закладу, тобто які враження залишаються в нашого пацієнта, клієнта вже тепер після відвідування нашого медичного закладу. Сервіс – це перебування, це комфортні умови, це стосується абсолютно всього. Це є очікувальні кімнати, це є санвузли, це є якісь кімнати для наших найменших відвідувачів, які би могли себе в той час, поки вони очікують, десь себе в чомусь задіяти, чи якісь куточки, власне, такі, де діти могли би собі провести час і відволіктися від того. В нас в закладі є, власне, проведено інтернет і є Wi-Fi. Давайте про найменших, власне, відвідувачів у лікарні поговоримо далі. Маємо також інфографіку про огляд дітей, який передбачений. Добре. Перший рік – це 10 оглядів лікаря та 6 оглядів медсестри. Другий так. рік – 2 огляди так. і третій рік – 1 огляд. Так. Прошу вас відкоментувати ці огляди. Це, в принципі, той самий патронаж, який раніше був, але зараз він просто чітко регламентований, скільки разів і скільки має відвідуватися лікарем-педіатром, власне, найменші наші відвідувачі закладу і ну, так воно, в принципі, і нас і було. 10 відвідувань було, коли більше було, коли... Що передбачають ці огляди? Це просто огляд дитини на дому, коли лікар приходить, оглядає дитину, її слухає, дивиться ротову порожнину, дивиться її, провіряє її всі рефлекси, шкірні покриви, спілкується з мамою, як дитина набирає вагу, як дитина себе поводить, чи вона активна, чи пасивна, чи дитинка спить, як, ну, от, в плані того. Це, от, власне, патронаж. 298-7191, телефон прямого ефіру, маємо телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір, як вас звати і ставте своє запитання. Доброго вечора, мене звати Марія. До прикладу, у мене сьогодні сильно почало болити вухо. Мій сімейний лікар приймає тільки після обіду з другої години. Я приходжу до
лікаря, вона дає мені скерування, щоб я пішла до лора і полікувала собі вухо. А в цей час лор приймає тільки зранку. Тільки завтра я можу потрапити до лікаря. Бідне серпний, піднялася температура, негайно потрібна мені лора. Ви бачите, яка накладка? Я трачу час, я трачу добу, захворювання загострюється. Чому не можна піти зразу до лора і вирішити проблему, щоб зняти біль? Як можете такий випадок відкоментувати? Ну, я думаю, що якщо це є ургентний стан, то пацієнта могли би скерувати не тільки в поліклініку, а можливо, якщо вже зовсім лор приймав, не, якщо вже така дуже потреба була, навіть в приймальне відділення, я думаю, який лор, би, який є ургентний, би оглянув дитинку. Якщо в цьому була би така велика потреба, і лікар-педіатр в цьому вбачав, що так потрібно зробити. Ну, якщо немає лора на прийомі, ну, то... Тобто, що можемо порадити телеглядачці ось зараз в конкретному випадку? В конкретному випадку, якщо вона бачить, що є потреба, температура не збивається, і дитина скаржиться на те, що є там болі в ушкові, чи якісь є звідти витікання, ну, я би дитину взяла і поїхала тоді на приймальне відділення, де є, звичайно, якийсь ургентний лор, який би глянув дитину, якщо вона бачить, що є потреба в цьому, не чекаючи до завтрашнього дня. Частково на початку розмови ми з вами згадували про моделі фінансування. Угу. Для деяких медустанов, не для всіх, змінилась форма фінансування. Так. Давайте детальніше тут поговоримо. Те, що стосується, власне, підписання угоди з Національною службою здоров'я. Так, про це ми говорили, що от в конкретному випадку нашого закладу ми отримуємо кошти від Національної служби здоров'я за кількість підписаних декларацій і за тих людей, які ще не підписали декларації, але вони рахуються в нас на обслуговуванні. Та, ну, тобто на нашій території обслуговування. У нас конкретно є в Червонограді 80 тисяч 714 людей прописаних. Це є місто Червоноград, селище міського типу Гірник і місто Соснівка. Це те, що ми обслуговуємо. Це є центр, який у нас трьохповерховий, і три амбулаторії. І ми отримуємо, власне, фінансування за вже тепер 59%. Тобто вже буде, можливо, що до кінця місяця буде більше, тому що до 10-го, як правильно пан Андрій сказав, до 10-го місяця, до 10-го числа кожного місяця ми подаємо в Національну службу здоров'я звіт, кількість декларацій, які ми підписали з Національної служби здоров'я, власне, через ЕХЕЛС. І через цей звіт ми до числа 2-3 дні ми отримуємо, власне, кошти на рахунок. По субвенції і по, за кількість декларацій. Маємо ще телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Як вас звати? І ставте своє запитання. Добрий день. Скажіть, будь ласка, я дзвоню з Другобича. Чи ті перелік аналізів, які безоплатні, стосуються всієї України чи тільки вашого Червонограда? Це, власне, дякую за запитання. Ви знаєте, і це всі вже знають, в принципі, що це йде по всій Україні, це є вимога реформи, це те, що 1 липня, власне, на сайті МОЗ і на Фейсбук-сторінці з'явилося те, що має безкоштовно бути для всіх пацієнтів, власне, в плані надання первинної медичної допомоги. Це не стосується тільки Червонограда, це стосується всіх міст України, сіл і районів, однозначно. Цитата із сайту Міністерства охорони здоров'я. Зарплата – це предмет домовленості головного лікаря і його співробітників. На вашу думку, чи не може тут бути певних корупційних схем? Справа в тому, що ми вже говорили з вами про колективний договір. Колективний договір складається не сам по собі, а він складається паралельно з фінансовим планом, тобто написання фінансового плану, його затвердження. І так само колективний договір – це все відбувається якби паралельно. Одне без другого не може бути. І нам, наприклад, було встановлено на така тарифна сітка, що ну не тарифна сітка, тобто така модель обрана власне оплати за заробітні плати за кількість декларацій, тобто, наприклад, від 500 до 700 наші лікарі будуть мати певну заробітну плату, від 700 до 800 вони будуть мати іншу заробітну плату, інші преміювання. Тобто в них є базова, наприклад, 6500 це для людей, які мають вищу категорію, 6500, ну, не менше, чим вони мали однозначно. Значно, вони менше не будуть мати. 6500 і вже далі від кількості декларацій буде відбуватися. Тобто це все чітко прописано і ніякої абсолютно корупційної тут складової немає. У нас проводилися, власне, збори колективу, де ми це все показували нашим працівникам. Вони це все знають чудово. Вони знають, куди і кому треба рости, до чого, якби, ну, стремитися. Тобто механізм стимулювання в лікарні присутній. Стимулювання хороше, мотивація. Також про, даруйте, що вас перебуваю, про розподіл зарплати ми запитали в Андрія Васька, ще слухаємо коментар.
Ясне діло, що повноваження сімейного лікаря будуть не безмежні тепер. Він буде мати чіткий перелік послуг, які він надає, і згідно того послугу він має виконати їх на 100%. Тобто, якщо раніше задекларовано, що лікар сімейний, лікар-терапевт мав обов'язки і відповідальність за все, і фактично не міг його реально виконати, і фактично реально і не виконував. І ніхто з нього не питав за ті речі, бо казали, що це все одно нереальний об'єм роботи. А зараз він має чітко визначений об'єм роботи, чітко визначений пакет послуг, які він має забезпечити. І при невиконанні ним, тоді вже можна запитати, а чому ти не виконав такий обмежений невеликий послуг, пакет послуг? Для лікарів це стимуляція, тобто виконувати той перелік послуг, який власне регламентований Міністерством охорони здоров'я. І я думаю, що це для того, щоб не розслаблятися і все-таки працювати згідно того, що нам надається міністерство. Маємо 2 хвилини до завершення розмови. Пропоную наостанок поговорити про профілактичні огляди. Маємо зараз на екрані ті огляди, які є профілактичними. Це огляд на цукровий діабет, на ВІЛ, туберкульоз. На ВІЛ – це від 14 років і старші. Туберкульоз – всі при факторах ризику. Рак молочної залози – 50-69 років, але також при факторах ризику може бути з 40 років. Далі у нас також зараз змінюється ще один кадр, ми будемо мати інші. Це гіпертонічна хвороба та інші серцево-судинні захворювання, колоректальний рак, рак передміхурової залози. Отож, про ось ці профілактичні огляди. Наскільки вони є обов'язковими і хто би мав контролювати? Чи лікар сімейний повинен телефонувати і нагадувати про них? Лікар повинен сімейно телефонувати, власне, нагадувати. Це вже співпраця лікаря і його медичної сестри, контролювати, власне, те, щоб їхні пацієнти були профілактично оглянуті, власне, по тих вікових категоріях і по тих захворюваннях, які, власне, тут сказані. І, як мінімум, раз на півроку пацієнта потрібно викликати, якщо він до вас не звертається, в нього просто немає цієї потреби. А вже те, що стосується тут, власне, показували, що по вікових градація по цукровому діабету 45 і плюс. Тобто в 45 років ви повинні викликати пацієнта 2 рази на рік, щоб оглядати, брати в нього загальний аналіз крові, сечі. Це такий, як міні, як медичний огляд. Але, звичайно, пацієнтам потрібно пам'ятати, що їм потрібно самим стежити за тим? Звичайно, вони повинні дбати про своє здоров'я, і основа цієї реформи – це профілактика, власне, про те, щоб не запускати, не загострювати, а на ранніх стадіях виявляти, якщо є такі якісь захворювання, щоб їх вчасно проліковувати і контролювати, щоб не запускати просто. Дякую сьогодні вам за розмову. Глядачам, нагадаю, це була тема дня. Мене звати Володимир Перерва. Вже завтра о 19:20 я чекатиму на вас у цій студії із новою темою, а о 20:40 не пропустіть підсумковий випуск новин. Гарного вам вечора. Ми говоримо, висновки робите ви. Дякую.